Боротьба, що триває досі. Такий слоган українського фільму «Червоний», котрий презентували автори фільму 15 серпня в обласному центрі. Давайте скажемо друг другу правду. Ми прекрасно це знаємо. Ми до сих пір на війні, боротьба продовжується. І ця боротьба закінчиться тільки тоді, коли ми переможемо. Близько 50 житомирян прийшли на допрем'єрний показ, аби обговорити історичний пригодницький фільм з його творцями. Кіно рождається по-настоящему в кінотеатрах. Нам цікава, звичайно, ваша реакція, бо всюди реакція була однозначно позитивна. Я сподіваюся, що ви будете сміятися там, де треба сміятися. Не треба боятися хлопати в долоні, підспівувати. Це вже шосте місце промотуру. Фільм створений за мотивами третьої частини одноіменного роману Андрія Кокотюхи. Ідея фільму виникла досить давно. Коли цей роман був відзначений на конкурсі «Коронація слова» як кращий твір на історичну тематику, уже тоді почалися переговори з продюсерами. Але процес загальмувався, бо почався Майдан, а потім війна. За сценарієм, головний герой Данило Червоний потрапляє на каторгу в сталінський табір. Здолавши безліч випробувань, він втікає з неволі. Автори вважають, що їм вдалося створити справжнього українського кіногероя. Також сценарист розкрив глядачам фінал фільму. Всюди розкриваю фінал фільму. В фіналі фільму за багато років українця, головного героя, не вб'ють. Він переможе всіх своїх героїв, всіх своїх ворогів, тому один із слоганів нашого фільму був «Вижити, перемогти, жити». А ще під час презентації автори розкрили деякі секрети знімального процесу. Розповіли, що акторів шукали по всій країні. Лише масовки залучили близько 800 чоловік. А зйомка одного епізоду вимагала роботи 15 каскадерів. 4 місяці строїли громадний об'єкт «Лагер». Там було практично все настояще. Колюча проволока, вишки з пулеметами. Були достатньо складні зйомки, особливо ви побачите, є ночний блок «Восстання». Ми його знімали 15 днів. 15 ночей, вірніше всього. А ще автори розповідають, що на знімальному майданчику зародилася любов між єдиною акторкою жінкою та її екранним коханим. Вони женяться. Люба Тищенко. Так що от, іноді буває, що кіно міняють життя. Андрій Кокотюха анонсував продовження фільму, який знімуть за першою та другою частинами книги. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.